І Брачук, голова громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації, долучається до марафону «Єдині новини». Пане Сергію, вітаємо. Добрий ранок. Слава Україні, слава Збройним силам. Вітаю, колеги. Добре. Героям слава. Наталія Гуменюк розповіла, що в результаті цієї нічної атаки постраждала одеська портова інфраструктура. Можете поділитися деталями? Дійсно, у нас сьогодні вночі майже 4 години поспіль лунав сигнал повітряної тривоги. Була атака, повітряний бій, саме атака дронів камікадзе. Можу підтвердити, що дійсно є влучання в портову інфраструктуру. Більш детально, зможемо повідомити трошечки пізніше. Наразі сигнал повітряної тривоги у нас не лунає. Можливо, там у вас є якийсь збій у програмі, але офіційно не оголошено. Зараз наслідки нічної атаки ворога, вони уточнюються. І ще раз скажу, трошки пізніше зможемо повідомити вже детальну інформацію, і найголовніше офіційно. Пане Сергію, от бачите, ви кажете, у нас збій, а ми на картах бачимо, що якраз Одеська область червона, тому і оголошуємо про це, ви кажете, у нас збій. Скажіть, будь ласка, а як, в принципі, визначається, чи оголошувати повітряну тривогу по області, коли відомо лише напрямок лету ворожих ракет? І чому зараз може бути ось така розбіжність в картах і тим, що... Так, алгоритм дуже чіткий, поступає команда відповідна від військових, вона надходить до місцевої влади і тільки після цього оголошується сигнал повітряної тривоги. От тому і така ситуація відбувається. Поки що офіційно не було оголошено. Зрозуміло. А зараз лише оголошено повітряну тривогу. Тому пішла команда, зараз у нас оголошено повітряну тривогу. Це вона у вас лунає якраз в вашому телефоні, ми зараз чуємо. От зараз. Зрозуміло. Так, абсолютно вірно. Зрозуміло. А у нас, бачите, у нас карта оновлюється і якраз вона зникла. Відбій виходить по тій мапі, якою користуються більшість українців, яку ми показуємо в ефірі марафону «Єдині новини». Розкажіть, будь ласка, що відбувається зараз у Чорному морі? Пані Наталія Гуменюк, вона теж повідомила про ракетоносії, кількість їх, але... Хотілося б, так як ви ближче знаходитеся, да, до власне акваторії, то хотілося б дізнатися взагалі про тенденції, які відбувалися впродовж цього тижня, який минув, і щоб ми собі розуміли картину можливих наступальних дій ворога. Ну, щодо акваторії Чорного моря, то пані Наталя не так далеко теж знаходиться від акваторії і теж володіє, звичайно, повною інформацією того, що відбувається у Чорному морі, як перегруповується ворог. Ми бачимо, що те, що ворог періодично виводить свої ракетоносії з акваторії Чорного моря, не виводить на бойове чергування, не означає, що не буде ракетної атаки. 2-3 години буквально, і це підтверджують наші військові, ситуація може динамічно змінюватися, і тому говорити про те, що ракетна небезпека, саме ракетна, вона зникає з відсутністю ракетоносіїв, про це не доводиться. Тобто сьогодні дійсно комбіновані такі моменти відбуваються, комбінована тактика ворога, дрони камікадзе атакують, потім ця атака підсилюється, наприклад, і ракетними ударами. Що стосується калібрів, то хоч Росія, за даними Головного управління розвідки української, все-таки налагодила певне виробництво цих калібрів, їм все-таки відчувається певний дефіцит, тому і комбінують, і проводять саме такі дії. Ситуація є напруженою завжди, тому коли ми говоримо про те, що ракетно-дронова небезпека є постійною, то це дійсно правда, це не залякування людей. Тут головний момент, на якому хотілося б акцентувати увагу, це те, що наші громадяни мають виконувати правила поведінки під час повітряної тривоги. Тобто люди починають розслаблятися, люди моніторять, в тому числі не досить достовірні, м'яко кажучи, телеграм-канали, зокрема, і починають видихати, як кажуть, спокійніше, дихати рівніше, мовляв, тривога все зараз закінчиться. Але бачите, сьогодні у нас 4 години лунав сигнал повітряної тривоги. Тобто треба чекати і офіційних повідомлень, і реагувати. Знову-таки, уламки. Київ дуже добре знає, що саме від цього зараз він страждає, тому що все збивається, слава Богу. Ну і, власне, у нас така була ситуація, коли уламки однієї з ракет впали на промисловий об'єкт, загинула людина, і тоді у нас було ще й троє постраждали. Пане Сергію, питання до вас, як до представника Півдня безпосереднього. Ворог робить все, щоб нищити українців морально і фізично.
Вам зрозуміло, чому саме в травні настільки Київ щільно обстрілюється? Ми, звичайно, з військовими пов'язуємо це з невдачами ворога на фронті. Між тим, Київ, чому? У вас є пояснення? У вас завжди цікаві версії того, що відбувається? Ну, тут не погодитись з нашими військовими, зрозуміло, я не можу, я погоджуюся, така версія є, це і виснаження систем ППО, і знову таки, тут момент такий, що прекрасно ворог розуміє, що в нас з'являються нові засоби вогневого враження, в тому числі у системі протиповітряної оборони. Зараз це не військова таємниця, про це ми можемо говорити, називати ці системи, зокрема і Patriot, і Iris. Тому довести якусь свою, знаєте, недолугість ворог вже зміг на полі бою. Тепер він намагається довести свою недолугість своїми кінжалами, в тому числі проти сучасних засобів протиповітряної оборони. Намагається, але нічого у нього не виходить, сподіваюся, і не вийде. Тут же прохання більше і до наших союзників. Дивіться, ми можемо битися, але нам треба сучасні системи протиракетної оборони. Це те, що підсилить наші міста, зокрема і Одесу, зокрема і Хмельницький. Ті міста, які, я завжди кажу, немає сьогодні в Україні тилових міст. Є міста, які просто віддалені, можливо, від нуля, але всі можуть відчути на собі ворожі. Дякуємо, пане Сергію. Абсолютно всі ми маємо нагадувати про засоби протиракетної оборони і про літаки F-16. Про них ще будемо говорити в нашому ефірі. Сергій Брачук, голова громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.